я говорю, те, що вони ще сесія. Я ж не кажу, що ви мене примусили. Ще сесія не розпочалася, то потрібно все робити згідно закону. Розпочати сесію. За власним бажанням. Оголосити сесію. Я за власним бажанням маю право. Ви не можете примусити мене. Якщо десь буде допущена якась помилка, я вам скажу, цією помилкою скористаються певні особи, юристи. Для чого нам? Я думаю, яка помилка? Все село зібралося. Я маю право. За власним бажанням. Віктор Миколаївич, для чого ви? Для чого ви це робите? Що ви робите? Для чого ви робите це?